І на сам кінець про те, від чого у багатьох в Кремлі волосся могло стати дибки. Те, чого ви не почуєте від російського прем'єра, вранці тисячі людей прочитали на його соцсторінці у мережі. Тільки не розпочався робочий день, як твіттер Дмитра Медведєва заряснів повідомленнями. Процитую кілька. «Вово, ти не правий. Іду у відставку. Соромно за дії уряду». Згодом з'ясувалося, сторінку Медведєва зламали хакери. І поки російські спецслужби заворушилися, тисячі користувачів Твіттеру встигли прочитати та перепостити ще ось такі повідомлення. Ми можемо повернутися у 80-ті, якщо мета моїх колег у Кремлі така, то вже невдовзі її досягнуть. І Крим не наш.